Стажування у Сполучених Штатах, Європі та Ізраїлі. Спільні проєкти з медиками Бостона і Вашингтона. Всесвітній досвід боротьби з алергією професор Юрій Бісюк використовує для допомоги українським пацієнтам. 21 век официально об'явлен пандемією алергії. В Україні приблизительно від 30 до 40% населення може страждати алергією в тому чи іншому виді. До лікаря звертаються тисячі людей. Найпопулярніші – алергії на пилок рослин, укуси комах, продукти та ліки. А нещодавно з незвичайною скаргою прийшла жінка з чоловіком. І він говорить, у мене доктор алергія на жену. І коли ми провели обслідування, вияснилося, що у нього була алергія, контактний дерматит на краску для волос у жени. Тому ми поміняли краску для волос, і сім'я живе дуже щасливо. Через пандемію коронавірусу з'явилися нові виклики. Алергію може спровокувати навіть антисептик, якщо неякісний, каже професор. Тому радить ним не зловживати. Ліпше засіб купувати в аптеці. А деякі захисні маски можуть містити алергени. Много масок с различными надписями. И вот как раз вот эти краски, которые используются для... Они очень часто являются очень сильными аллергенами. Алергіки змушені системно вживати ліки, щоб зупинити прояви незручної та небезпечної хвороби. Таке лікування іноді може допомогти перенести коронавірус у більш легкій формі. Они уже принимают определенные препараты, так скажем, противовоспалительные препараты, противоаллергические препараты. У них в более легкой форме этот ковид протекал. Під час масштабної вакцинації проти коронавірусу Юрій Бісюк радить алергікам не відмовлятися від щеплення. 99% случаев нету противопоказаний для вакцинации. То есть бронхиальная астма, аллергические заболевания, атопическая, пищевая аллергия, медикаментозно не являются противопоказанием для вакцинации. Професор Юрій Бісюк ділиться унікальними знаннями з аудиторією проєкту «Запитай у лікаря» фонду Ріната Ахметова. Это очень важный социальный проект, который дает возможность гражданам Украины получить достоверную информацию от лучших национальных экспертов. Онлайн-зустрічі з експертами щотижневі. Повну версію ефіру можна побачити на сторінках фонду Ріната Ахметова в соціальних мережах. Загальне охоплення проєкту на діджитал-майданчиках – майже 12 мільйонів переглядів. Ростислав Сисоєв, Володимир Конопля для телеканалу «Донбас».